що я можу сказати? Пі***ц. Як для мене, це наоборот з'єднує людей. Для того, щоб зрозуміти, хто тут настоящий, справжній ворог. І це наоборот згуртовує проти того, щоб зрозуміти, що може відбутися, якщо ми підемо на переговори. І якщо тут прийде Путін і буде командуватися, які можуть бути, як сказати, жорстокі казні, якщо ми не будемо його слухатися. А ви особисто довго сиділи без світла? Я вже третій день без світла. Скільки? Третій день. Третій день. А чим ви займаєтеся? Програмірую. Ну, на початку у мене була така думка, що коли воно все скінчиться, що давайте вже домовимось, і потім я собі одразу в голові така, так, стоп, вони ж цього я хочу, тому ні. А ви сидите без світла зараз? Звісно. А де ви, який район у вас? Лівий берег, Березняки. Як довго? 2 доби виходить. І краще без світла чи без... Чим зражку, ну, звісно. В жодному разі не схилить, тільки навпаки розлютить. Навряд. Чому? Я думаю, що в нас вже на це діло не піде. Ніхто не хоче. А ви довго сиділи без світла? Ось тільки, що мені позвонили, що включили. 24 години. То ми вистоїмо. Реально, ми не зламні. Ми сиділи скільки без світла і будемо далі сидіти. Реально, це моя думка. Мене ж зараз мурашки пройшли по шкірі. Скільки ви сидите без світла? Я зараз приїхала від батьків, я була в Кривому Розі, ми сиділи майже 2 суток без світла. Краще без світла, ніж краще без світла, ніж з Росією. Це правда. Якщо ми зараз підемо на якісь уступки, немає ніяких гарантій, що це може повторитися через енну кількість років, тому ні. Ну, перемовини тут не допоможуть, тільки їхня капітуляція і все. Взагалі не змушую. Чому? Ні, особисто мене. Ну, тому що, якщо вже все почалося, так, то треба це закінчувати. А закінчувати це будемо ми. Тому що скільки можна це терпіти? Тобто, тому перемовини ні, ні в якому разі. Я ні, думаю, жодна до України це не підтримує. І все. Це не люди, це скоти. Ще Шевченко писав, не кохайтесь москалями. Дякую.